Доброго вечора всім, хто нас сьогодні слухає. Як і обіцяли ми минулого тижня, не можемо не скористатися з нагоди форуму соціальних інвесторів Івано-Франківську, який триває сьогодні цілий день. І з цієї нагоди ми маємо тут Ірину Соловей, президента громадської організації Garage Gang. Правильно я кажу, так, Іра? Все правильно. Ну, нам буде більше відомо, перепрошую, але проект «Спільнокошт», він бренд проекту «Спільнокошт», він все ж таки превалює над брендом. Garage Gang, так. І Ірина Гуцал, директор Української біржі благодійності. Дуже рада всіх чути. Та, ну, чути будуть тільки нас. Яке сьогодні ми піднімемо питання? Вже форум соціальних інвесторів, він так чи інакше, буде така трошки тавтології, але все ж таки він стосується інвестицій в соціальні проекти. Минулого тижня ми вже піднімали питання інвестицій в бізнес з людьми дотичними до цієї справи. І ввечері нас ще чекає сьогодні дискусія в Urban Space 100. Дискусія буде стосуватися майбутнього інвестицій. Тому маю таку пропозицію трошки це розмежувати і проговорити про те, чим є зараз інвестиції в соціальні проекти чи соціальні інвестиції в Україні. Тобто, що це є от зараз і чим воно для нас важливе, неважливе, впливове? Тут інтерпретації на ваш розгляд. Можливо, я наважусь це сформулювати таким чином, що соціальні інвестиції для нас є способом формування порядку денного в наших містах і в країні загалом. Тобто ми більш звикші мислити, що люди, які мають певний рівень достатку, вони формують цей середній клас, і, власне, оцей середній клас, він визначає, яким чином розвивається країна. Але, як практика показує, що самої наявності цієї групи людей, прошарку цього, який має цей дохід, його там чи в економіці він циркулює, і цього недостатньо, тому що немає спрямованості. В принципі, суспільство тоді тільки орієнтоване на те, щоб використовувати те, що є. Наприклад, якщо взяти от місто, та, ми в Івано-Франківську. Тобто, якщо є люди в Івано-Франківську, які лише користуються містом, то тоді дуже... Така споживацька філософія, споживацький підхід, він не зайвий. Тобто, це також у нас є потреби. Це певний рушій. Але, зрештою, якщо з'являються люди, які творять місто, тобто як підприємливі лідери, тобто ті, які ініціюють якісь задуми, вкладають туди своє лідерство для того, щоб це відбулося, свою увагу, свої знання. І є люди, які вибирають, можливо, трошки такий лінійніший спосіб, тобто вони долучаються фінансами або зв'язками, або також часом, то тоді ми набуваємо такої спроможності формувати, яким буде наше місто. Цікавішим, комфортнішим, радіснішим, яскравішим, більше можливостей, і за рахунок зростання цих можливостей фактично змінюється якість життя міста. Ну, от, власне, ваша тема на форумі була, як культура дарування впливає на суспільство. Ми десь кілька передач тому говорили з людьми, причетними до двох фестивалів, таких знакових для Франківська. З одного боку, свято ковалів, якому вже на кількість років, так? І з другого боку, Порто-Франко, яке так голосно, так, ну, ресторт такий був досить голосний, і питання, як воно буде далі розвиватися ще. Так? Ми тоді навіть піджартовували, що, для прикладу, на святі ковалів дарування є дуже буквальним. Кожного року зі свята залишається щось. Тобто воно предметне, його можна помацати, там на гойдалці можна погойдатися, якесь там щось повішати. Тобто, як все ж таки впливає ця культура дарування? Ну, якщо ми маємо ситуацію, що ми маємо культуру дарування, ми її практикуємо, то вплив полягає в тому, що відбувається етичний обмін, тобто той обмін, який не виснажує нікого з учасників такої взаємодії. То культура дарування полягає в тому, що я щось роблю для того, щоб
змінити життя іншого. Це навіть коли ми даруємо подарунок на день народження або з нагоди якогось свята, якось персонально вшановуємо людину подарунком, ми хочемо, щоб це вплинуло на людину, щоб це її змінило і зробило її життя якіснішим. Але нам недостатньо знати, що нам таки вдалося здійснити цей вплив. Нам дуже важливо почути з того боку, від тієї людини, що відгук, те, що ти зробив відгук, вгадав, вгадав, це порадувало мене, це заохотило мене, це додало мені ентузіазму, тобто це змінило моє життя, і тоді от є цей повний цикл, є повна сатисфакція, тобто обидві сторони задоволені. І таким чином зв'язок між цими людьми міцніший. Якщо уявити, що, наприклад, хтось відправив подарунок і не було можливості подякувати і розказати, як це вплинуло, то ці стосунки, вони виснажуються, можна сказати, ржавіють, і для міста якість цих стосунків дуже важлива. Тобто, якщо ці зв'язки такі пружні, надійні, ти можеш в будь-який момент з легкістю звернутися до цієї людини, в тебе немає ніякого якоїсь сумніву, чи це буде доречно, недоречно, то тоді пришвидшується обмін ідеями також, тобто ми швидше знаходимо більш оптимальні рішення, які краще будуть працювати для нас, а тоді ми наші кошти інвестуємо і діємо, реалізовуємо ті речі, які більш ефективніші. І таким чином ми більш ефект продуктивності від нашої взаємодії значно вищий. Тобто культура дарування формує оцю тканину соціальну, яка дозволяє, коли, наприклад, ця спільнота стикається з чимось складним, неочікуваним, дуже швидко акумулювати ресурси, так? Відновитися. Але ми говоримо ще про те, що ця пружність, вона дуже важлива, коли ми хочемо потягнутися за чимось новим для нас. Тобто, наприклад, якщо повернутися до того, що місто тепер має не один фестиваль, а ще один великий фестиваль, тобто місто має достатньо оцієї зв'язності, оцієї пружності, щоб згуртуватися, зібратися, закумулювати достатньо талантів і реалізувати ті активності, які потрібні для того, щоб відбувалися такі події, які... Я впевнена, що вони змінюють людей і за рахунок того, що проживається певний спільний досвід. З відчуття цього спільного досвіду, спільного переживання, спільнота може вимальовувати для себе нові сценарії і по-новому уявляти своє життя. Для нашого часу, коли не просто потрібно змінюватися, а потрібно змінюватися розумно, доречно, ресурсно, тобто за мінімум ресурсів досягати максимум ефекту. Оце спроможність уявляти нові сценарії – це один з дуже важливих елементів, без яких, навіть якщо в нас є і фінансові ресурси, і людські ресурси, але в нас ми не формуємо це бачення себе завтра, дуже важко рухатися, тому що ми просто більш досконало робимо те, що ми робили вчора. А оновлення не відбувається. Без оновлення, в принципі, інтерес згасає, і в тому числі не тільки там до того, що робиться довкола тебе, а інтерес до самого себе, тому що ти важко реалізовувати свій внутрішній потенціал. А це, мені здається, найстрашніше, коли в людей є потенціал, а не відбуває, нема тієї взаємодії, яка дозволяє його розкрити і найкращим чином втілити взаємодії з іншими. Я б хотіла ще додати, якщо можливо. Мені дуже важливо, щоб ми розуміли, що культура дарування, вона будується на двосторонній взаємодії. Ти маєш відповідально ставитися до того подарку, який ти обираєш, щоб саме потрапити і вирішити те питання, яке тобі здається важливим. Тобто є така дуже гарна приказка: на тобі не боже, що мені не гоже. Так ось, там, де існує такий принцип, там немає культури дарування, тому що ми знаємо, дуже багато треба вкласти зусиль, щоб подарувати людині саме те, що їй потрібно. І саме це і мається на увазі, коли ми кажемо, що це дуже важка, кропітка робота, яка має бути свідомою. І тільки на цих принципах, коли обидві сторони отримують від подарунку користь, це можливо. Я хочу підтримати Ірину, тому що це я дуже вдячна, що ви це згадали, тому що, власне, от якщо лишатися в цій сфері фестивалів, та зараз в містах популярно, от ми зробили скульптуру, а тепер давайте вирішимо разом, де ми її поставити. І це така тонка грань, тому що ніхто не питав спільноти, в якому місці потрібно. Чи саме це потрібно. А потім, так якби
залучається спільнота, давайте разом вирішимо. Якщо так грамотно міркувати, то це легітимізуйте те, що ми тут щось розмістимо і будемо всі вважати, що ми собі зробили добре. Тобто оцей діалог, якщо повертатися до цієї теми, що, вибору, що ти, в тебе є цей імпульс, ти хочеш привнести щось в спільноту, це супер. Я дуже рада, що у нас зараз людей все більше і більше є оця додаткова енергія щось зробити. Якщо ти хочеш зробити гарний подарунок, поважай інтереси людини, якщо ми говоримо про індивідуальність, або спільноти. Тобто поцікався, що, де саме їй не вистачає цієї естетики, якоїсь скульптури, якогось такого втручання. Це питання ресурсу, напевно, тому що ті ж самі пропам'ятники є така одна, ну, прям так, версія, тому що я не можу зараз оперувати якимись даними та так дослідженнями, але одна з версій, якою була, почула, що продукування пам'ятників – це є ознака певним чином тоталітарного суспільства. Тобто, що, скажімо, ми маємо чимало, ну це як варіант, так? Є чимало прикладів, коли увіковічнити в пам'ять когось замість квітів, там, скажімо, на вінок, чи замість там якихось, власне, таких величезних громістських речей, інвестується в ту ж саму лікарню, в там центр навчальний, в якийсь там... Це от добре, що ми вийшли на цю розмову, тому що насправді робота з пам'яттю це важливий аспект нашого життя. Але дуже делікатна річ. Однозначно, для українців це супер важливий, тому що нам довший час, грубо кажучи, відбивали пам'ять. Ми не пам'ятаємо, що насправді було, і це все заповнювалося, ця лакуна заповнювалася речами, які там... Міфами. Так. І нам важко мріяти, тому що ми не маємо як прокладати маршрут від тієї точки, де ми по факту були, до тієї точки, де ми хочемо опинитися. Але оця дискусія, чи нам ставити, чи нам працювати з пам'яттю, чи нам посилити здоров'я людей, вона має вестися з розумінням комплексності того, як живе місто чи будь-яка громада. Тому що, умовно, давайте ми там припустимо, що здоров'я – це важливіше, ніж пам'ять. Ну, тому що пам'ять – це щось, що було, а здоров'я – оце щось зараз. Однобокий підхід до розвитку громади, до сприйняття того, що для громади є корисним, добрим, це єдине, де я собі дозволю, однобокість – це однозначно дуже вузький шлях. Тобто, спільнота для того, щоб виявляти свій потенціал і його втілювати, так, в хороші рішення матеріальні, має розвиватися різносторонньо. І тому ми, наприклад, в спільнокошті, в роботі спільнокошти, віддаємо цей вибір, на які проекти відправляти внески доброчинцям. Тобто, і ми ще не разу не пошкодували, який вибір зробили доброчинці. У нас дуже висока довіра до людей в тому плані, що вони дійсно спроможні визначитися, які проекти підтримувати. І коли питають, а чи доброчинці підтримують проекти, то це навіть не питання. Для доброчинців найгірше – це те, що вибір не дуже різноманітний. Тобто в один-два підтримують, які тобі подобаються, ти хочеш ще якісь проекти цікаві підтримати, а сигнал такий, де, раз такі проекти підтримують, значить треба ще більше таких проєктів. Тобто йде вже клонування запитів, так? Так, а насправді доброчинцям важливо, щоб їм хочеться бачити різноманітні проекти, щоб у них був вибір. Бо тоді, коли в тебе є ця ситуація вибору, ти не вимушений підтримувати щось, тому що більше нічого немає. І це не те рішення, коли ти дійсно здійснюєш свій вплив на спільноту. Ти просто підтримуєш спільноту, але не формуєш її розвиток. А коли є цей вибір, то ти осмислюєш, чому цей, а не цей, з якої позиції ти це робиш, як ти будеш оцінювати ці проекти. І от якщо мене слухають підприємливі лідери зараз, то дерзайте, хай це буде проект ні на що не схожий, це не критерій. Доброчинцям дуже хочеться бачити різні проекти, хочеться бачити, що в їхній спільноті відбуваються різні речі. Це різноманіття, воно
дійсно радує, а не ускладнює. Дивіться, отже, ще два аспекти зараз будуть нам, напевно, важливі до обговорення. Ви обоє дві Ірини, до речі, то треба було крісло мені поставити, мені треба було сісти всередині. Українська традиція, так, між двома Іринами задумати щось. Отже, ви маєте достатньо, ті проекти, з якими ви працюєте, шалено великий досвід, власне, залучення інвестицій, тому що проекти не ви втілюєте, хтось втілює, хтось дотує, так, а ви є такий посередник, якому довіряють. По спільну кошту, скажімо, ми маємо на форумі сьогодні статистику певну, тут яку ви дали, що це понад 100 проєктів, і це близько 7 мільйонів. За три, правильно, роки, за три роки. Так. У вас якась така теж статистика десь з голови, я розумію, що ви, ну, вас не за 6 років, десь приблизно ми залучили на благодійність 115 мільйонів гривень, це більше, ніж 2000 проєктів, але це 90%, як правило, проєкт, який спрямований на допомогу в сфері охорони здоров'я. Ну, у вас, так, у вас різне. У нас у вас дуже, різне. Дуже різний підхід, тому що ми також підтримуємо те, що людина має право обирати, до чого долучатися. Ну, то у вас цінність, ніж речі все. Середині однакові, платформа, але... Вона побудована для того, щоб залучати кошти саме на такі емпатійні, благодійні проекти, допомогу конкретним історіям, конкретним людям, але вся організація йде так на благодійних фондах. То це класична благодійність. Межі проєктів. Можливість проєкту спільна кошти... Да, там різноманності. Але для нас, наприклад, коли ми запускали спільну кошту, для нас дуже важливо було те, що Українська біржа благодійності вже працює. Тому забрала що... сегмент певний. Так, сегмент, і ми могли, наприклад, вам буде ефективніше працювати з ними, а ті, хто... А Ірина, тобто, я впевнена, що в той момент, коли синергія, ми ще не працювали... Я правильно розумію, що ви добре співпрацюєте в цьому сенсі, що ви переадресовуєте тому що, власне, це те, про що ми сьогодні цілий день говорили, що коли є оця спеціалізація, тоді ти можеш краще... бути кращим сервісом, та, в тому числі для залучення філантропічних коштів. Тому що зараз, в принципі, у вас з'являються проєкти такого більш системного розвитку, і це все працює як така екосистема. Для нас важливо те, що ми підтримуємо певну оцю культуру дарування, певні стандарти того, як проєкти залучають кошти, як проєкти звітуються про використання проєкти, цих коштів. Проєкти, які заходять на ваші платформи. У нас сходять принципи, тому що ми розуміємо, для того, щоб система працювала ефективно, та кожна з наших платформ вибудовує своїх прихильників, свою аудиторію. Але все одно ми розуміємо, що принципи вони однакові. Вони до благодійності, до культури дарування треба ставити відповідально. Тобто ти маєш ви мусите робити якийсь відбір для того, щоб зрозуміти, кого ти хочеш підтримати і як ти відслідкуєш наслідок твого внеску, тому що це найголовніше. Ми дуже часто приймаємо рішення нашим серцем, але все одно, якщо ти хочеш дійсно допомогти, ти маєш зрозуміти, як ти зможеш відслідкувати, що твій внесок був важливий, він змінив чиєсь життя на краще. Ну, про вибір я скажу, але я ще додам до цього. Коли ти працюєш з такою платформою, як Українська біржа благодійності або спільна кошти на великі ідеї, ти не можеш не мислити наперед. Ти не можеш мислити, ти мусиш мислити екосистемно, тому що якщо хоча б один проєкт там порушить ці правила, ці стандарти, і ця довіра зруйнується, це забере можливості у дуже багатьох проєктів, у дуже багатьох людей. І тому... ти завжди, і тут ще цікаво, є проекти, які кажуть, а зробіть для нас виключення, тому що А, Б, С. І ти розумієш, ти зробиш виключення для цього одного проекту, тому що там, ну, може, є аргументи, скажімо так, вагомі, але ти зруйнуєш всю екосистему і порушиш правила, і знову ж ми опинимося в ситуації, коли правила гри не зрозумілі. Мені здається, що великим досягненням таких гравців на сьогоднішній день є те, що ми прийшли десь, що актуальний стан благодійності, філантропії в Україні, що правила гри вже більш-менш сформовані, та вони можуть постійно змінюватися. Не можна змінювати правила під час гри. Ти можеш робити якусь корекцію, ти можеш анонсувати. Тобто в нас там більше 100 організацій наших партнерських. І ми розуміємо, що вони всі мають працювати по чітким правилам, розуміти, навіть якщо це фонд, який там має багатомільйонні благодійні програми, чи це невеличкий фонд, який тільки долучається, який навчається, і критерії до проєктів, критерії до роботи має бути однакові. Так,
Так. Ну, то хто сьогодні, ми з Ірою спілкувалися, жартували, що сказав, ой, спільного кошту такі критерії складні, такі складні. Ірина питає, які ж у вас там складні критерії? Я кажу, ну, треба, мають бути хороші проекти. От, тобто, але насправді, якщо можна, насправді, але справді через усвідомлення цінності того, що правила гри мають бути в цій сфері, оскільки ця сфера дуже сильно базується на довірі, ми обоє з Ірою є учасниками робочої групи для розробки того, як може працювати мобільна філантропія в Україні, оскільки з'явився закон, який дає можливість не оподатковувати ці благодійні внески. Але я все ж таки ще вас поверну до питання критеріїв, так? Тобто, от як ви відфільтровуєте, на що ви орієнтуєтесь, відмовляючи комусь? Ми зараз не говоримо тим, що ви дозволяєте, так? От переважно, якщо ви відмовляєте проекту, чому так стається? Я дуже коротко скажу, я думаю, що Іра більше розкаже, мене не пустили на платформу. Це ж найболючіше, це пам'ятається. Найболючіше, але, знаєте, от по нашому досвіду, і розкаже, як у них, найбільше, чому ми відсіваємо, люди не роблять зусилля запрезентувати свій проект. Вважаючи самої ідеї достатньо, і все решта має бути зрозуміло, навіть, чи як? Не те, щоб самої ідеї достатньо, а це такий, я спробую так-сяк. А раптом мені пофортунить, так? Може вийде, може ні. Може вийде, може ні. Це не гра в лотерею, а не цілеспрямоване зусилля. Це питання розуміння проекту. Це швидше, я думаю, це питання відношення до життя. Чесно. Тому що, якщо ти через лотерею взаємодієш з життям, от авось на авось, тобто вийде, не вийде, ну то може і не вийти. І тоді це варто так сприймати. А якщо ми сьогодні навіть це обговорювали, бо йшла мова про інвестування в соціальне підприємництво. І питання так і звучало, в які соціальні підприємства швидше фонди інвестують. Які фонди в такі в ці? А це було після презентації Юрка Фелюка, який розказував про кейс Urban Space 100 і про промприлад. І я наполягала на тому, що автори проєкту, соціальні лідери, мають формувати власне розуміння, як їм потрібно, як аргументовано взаємодіяти соціального інвестора з їхнім проєктом. І коли вони мають власне розуміння, власне бачення, як взаємодіяти з соціальним інвестором, то це і є предмет перемовин з доброчинним соціальним інвестором. Ми вважаємо, що ми аргументовано от такий спосіб бачимо взаємодії. Соціальний інвестор може давати йому зворотній зв'язок, ми бачимо тут і тут. І це вже діалог, який приведе врешті-решт до того, що буде такий пакт, угода, контракт, який і цікавий соціальному інвестору, і працює добре на те, щоб здійснювати це соціальне вплив. Трошки в ефір випишу. Іра, все ж таки, щось є ще таке, що от є критерієм недопуску до... Ну, спочатку у нас, як ми працюємо? Тобто у нас... Ну, що кошти шалені, ну, вважаєш, нема межі, так? Тобто межі виставляє сам проєкт. Він створений, от якщо інструмент спільна кошти, він створений для того, щоб реалізувати конкретні проєкти, тобто там йде оцінка з боку проєкту, тобто що буде реалізовано, на що ми залучаємо кошти, як це буде реалізовано. У нас трошечки інший підхід, тому що ми працюємо з класичним благодійності, благодійними організаціями, які мають сталу історію, які реалізували багато проєктів. І перший наш шлях, то ми оцінюємо саму організацію. Тобто вона має довести, що вона зареєстрована, вона має успіх реалізованих проєктів, вона добре комунікує, вже вона може довести, якщо вже зроблено, і тільки після цього ми аналізуємо цю інформацію, кажемо, добре, ви пройшли першу ступінь, ви стали вже нашим оператором допомоги. Після того ми роздивляємося перший проєкт, і вони мають бути класичні бізнес-підходи, вони мають бути досяжними, вони можна виміряти, є зрозумілість, є вже пророблена робота, тобто обрані, на що збираються кошти, мають усі рахунки, має зрозуміння, як це буде реалізовано, є план Б, я вибачаюся, але якщо не збираємо. Так, якщо ми не збираємо кошти, то як ми рухаємося? Куди ми то, що зібралося, куди ми то будемо збирати кошти? Наприклад, якщо ми бачимо, що організація зовсім не бажає працювати свій проєкт, і вона відноситься дуже так, ми опублікуємо проєкт на українській біржі, гроші прийдуть, збереться. Ми розуміємо, що ні, так справи не робиться, але все одно перший проєкт ми запускаємо такий пілот, не більше, ніж 50 тисяч гривень, потім ми очікуємо на звіти, організація звітується, і ми робимо для себе висновок, чи готова працюємо далі, чи не чи працюємо. І головне, що нам потрібно оцінити, зрозуміти на той момент, наскільки цей проєкт підходить до нашої аудиторії,
І якщо організація може довести, що є можливість залучати кошти інших джерел, і проєкт досяжний, тоді ми його починаємо публікувати. Тому що буває ситуації, наприклад, як рік тому була неймовірна реакція, одна історія Насті Берестенко. Я дуже рада, що в неї все гарно, і дівчинка змогла вижила, і зараз все гарно, там, їй зробили пересадку кісткового мозку. Коли після ефіру на телеканалі СТБ за три дні було зібрано майже 3,5 мільйони гривень. За три дні. Тобто люди об'єдналися і долучилися. А інколи буває ситуація, що якось не застигає на певні цифри. І ми розуміємо, що в нас переважна кількість це історії конкретних людей, яким допомагає, але ми все одно стараємося тримати цей баланс, і ми мріємо, щоб в нас було точно так же швидко збиралося і освітні проекти, і культурні проекти, спортивні проекти, тому що це також дуже важливо. І наше завдання, ми формуємо культуру масової благодійності, дарування, тому що люди мають до цього ставитися спокійно, без істерик. Не має бути такої токсичної благодійності, де тут ми паразитуємо на негативних емоціях, тому що це дуже виснажливо. І наше завдання – шукати інші форми, які долучають людей, щоб вони отримали ці позитивні, вони долучилися до гарної справи і отримали позитивний досвід. І хотіли потім цим займатися. Вони казали, боже, все, ніколи більше я не хочу. З отримувачами допомоги у вас зазвичай комунікують організації, які є вашими, умовно кажучи, партнерами, так? Наше завдання... Ви відслідковуєте, ви мусите. Наше завдання – допомогти підготувати проєкт, розмістити інформацію. Ви такий свій провайдер, так? Тобто наше завдання – контролювати цільове використання. Тобто для нас найголовніше, що усі кошти, які ми залучаємо через нашу платформу, використання так, як мають бути використані на благодійність. Якщо до нас приходить хтось з такими грандіозними ідеями, але ми бачимо, що там немає розуміння, це якийсь такий просто порив душі, і вони кажуть, ми ще зараз зберемо багато купу грошей, а потім подивимося, куди ми їх витрачимо, кажемо, хлопці, повертайтеся до нас, коли будете чітко розуміти, як саме ви зберете ці кошти і як ви реалізуєте ваш проєкт. І дуже часто ці організації до нас просто не повертаються, так, тому що вони розуміють, що це був порив, а я вони не готові по правилах працювати. Так. У вас ситуація ж дещо інша, тому що ви безпосередньо з кожним проєктом перетинаєтеся. Модеруємо проєкти, даємо зворотній зв'язок, як можна вдосконалити презентацію проєкту. Хоча в нас теж достатньо цієї емпатійної доброчинності, яка на такому ентузіазмі, оптимізмі базується. Тим не менше, Ми зараз підходимо до того, що я хотіла запитати про типи інвесторів, що ми по-різному інвестуємо. Ми міркуємо таким чином, що навіть коли рішення базується на такому на емоційній мотивації, тим не менше людині все рівно потрібно раціоналізувати собі це рішення, що це було доцільно. Це було доцільно, це було змістовно, це було впливово. Єдине, що є, ми робили дослідження на початку 2017 року, і завдяки опитуванню і глибинним інтерв'ю виявили, що є люди, які більше тяжіють до цього такого емоційного включення, є люди, які навпаки хочуть бачити впливовість їхніх грошей, і вони будуть, і в них, хоча є однакові чотири виміри, тобто як, з якої позиції вони замислюються над тим, щоб підтримувати проєкт, які критерії ключові для них, якщо є 10 проєктів, який з них один вибрати і вивчити детальніше, яку суму, наприклад, зробити, на яку суму зробити внесок, яку дію ще зробити, наприклад, серед стратегічних таких філантропів досить часто ми зустрічаємо, що вони перш ніж зробити фінансовий внесок, ще ставлять ряд складних запитань, тому що вони хочуть розуміти грасть. От вони там залучать... Я туди що тільки просто пояснюю, тому що насправді більшість слухачів не були в нас на форумі. Вже йде мова про те, що є дві, хтось робить пожертву, піддаючись такому емоційному пориву, такому певному, а хтось підходить, я би сказала, так виважено цинічно, в позитивному розумінні, так, але виважено цинічно з точки зору того, інвестиція, умовно кажучи, в 1000 сюди чи в 1000 сюди, котра з них має більший сенс на перспективу. І деколи, оцей, власне, другий тип інвесторів, вони навіть деколи можуть не дочекатися результатів. Це може
може бути інвестиції, от, знову ж таки, як меценатів ми наших згадуємо, які були колись доволі популярні, не то слово, тобто все ж таки, ну, важливі люди, так, тобто вони інвестували в те, що, ну, могло мати результат, а могло й не мати результат. І, власне, що ваше те дослідження було для мене такою трошки терапією, тому що я коли не дам пожертв, ну, я не даю пожертв просто так, там, та на вулиці, там, в скриньку, чи ще щось, ну, тобто, коли, то, я чуюся завжди в таких випадках, що я якась, ну, неправильна, тому що деколи ти ще навіть якийсь осуд в очах інших, хто дав гривню, побачиш, так? А мені завжди виглядало, ну, якась я нечутлива, чи що, поза тим я достатньо багато часу чи інших ресурсів інвестую в проекти більш глобальні. Якщо говорити про чутливість, я собі дозволю зауважити, що коли ми використовуємо такі більш для нас, можливо, звичніші слова «жертводавець», «пожертва», все-таки не можна викидати того, що це означає, що десь в цій системі відносин хтось має зайняти роль жертви. Тобто, коли ми говоримо про емпатійну доброчинність, це, скоріше, не з того, що ти сприймаєш когось, що він в гіршій ситуації, ніж ти, а ти в кращій ситуації, тому ти мусиш включатися. Це, я думаю, це, власне, завдяки тому, що ти можеш уявити, що сьогодні ця людина в такій ситуації, а завтра будь-хто, а можливо і я, теж може опинитися в складній ситуації. І, власне, на сьогоднішній день у нас є складно і з освітою, і з медициною, і дійсно той вибір або ту ситуацію, в яку потрапляють люди, яким раптово визначили, що потрібно певне лікування, це, ніхто не застрахований від цього. І це про чутливість того, що ця ситуація, вона може статися з будь-ким. Тобто це не є людина жертва, тому що вона там не може собі дати раду життям. Просто життя динамічне і всяке трапляється. А вже стратегічний підхід – це про те, що ти чутливий теж, але до того, яким чином можуть розвиватися наші спільноти. Тобто ти маєш таке перечуття того, що буде актуально для нас от завтра, або що мало би ставати для нас актуальним. Тобто, що, скажімо, вирішення цієї точкової проблеми можна масштабувати, інвестувавши в якісь альтернативні. Так. І тому я думаю, що все-таки є люди, які більш виразно підходять стратегічно до цих рішень, є люди, які більш виразно підходять до емпатійно, до таких, до того, щоб який внесок і на який проект зробити. Але треба розуміти, що для нас, як для суспільства, важливі і одні, і другі. Сьогодні мене запитували навіть, чи якісь відсотки, скільки відсотків може бути стратегічних інвесторів. Я тут фантазувала, там казала, може 5, може, ну, тобто є якісь такі статистики світові? На жаль, тут це... Ну, бо ваше дослідження замало, щоб стверджувати. І замало, щоб говорити про відсотки, але і я зрозуміла з нашого дослідження, що це, наприклад, який відсоток дерев і річок? Не порівнювані речі. Так, це нам потрібно для того, щоб у нас була екосистема, яка нас насичує, і дерева, і річки. Ну, і для ще мене був такий інсайт дуже цікавий, коли Ірина сказала, що, наприклад, уявіть ситуацію, коли усі ми стали лише стратегічними філантропами, тобто ми вирішили, що для України дуже важливо займатися лише системними такими системними змінами, проектами, змінами. І для мене такий висновок, який зробила Ірина, був таким інсайтом для мене, тому що ми маємо бути готові до того, що швидкість взагалі появи нових проєктів, нових ідей, вона має знизитися. Тому що якщо ти розробляєш якийсь стратегічний проєкт, ти маєш наперед дуже пропрацювати всі моменти, наперед розуміти, куди. Вся країна перетвориться в науково-дослідний інститут. Ну, так. Практично так. Так, можливо, наслідки будуть більш масштабні по часовому і по зоні впливу, але але відтік молоді, дуже яка хоче динаміку, і не тільки, навіть хороший приклад, наша організація, так? Чим ми займаємося в 2017 році, що ми будемо робити дослідження по філантропії, коли ми стартували в 2009 році, ми не уявляли, ми в 2009 році навіть не уявляли, що ми будемо робити краудфандинг і спільнокошт. Те, що ми тоді робили, це можна було підтримувати суто
просто з такого якогось ентузіазму, якогось оптимізму, що хочеться нового, хочеться, щоб якісь класні, цікаві речі довкола нас відбувалися. Це ти не можеш сказати, що це результат. Або це більш такий неявний результат, але він був дуже важливий в ті роки для нас, тому що цей оптимізм, зокрема, і нашу організацію підтримав на цій траєкторії, де ми визріли, і ми як організація хочемо робити, здійснювати цей більш системний вплив, і ми цей весь всю практику, досвід зараз транслюємо в системні проекти. Але ж якби ми не мали того досвіду, цього би не народилось. Емпатійної підтримки в свій час, ми б ніколи не дозріли з цього паростку, ніколи би не виросло те дерево, яке де Бог буде давати ці хороші плоди. Тому я заохочую до єдиного. Щоб отримати більшу сатисфакцію, більше задоволення від того, як ви долучаєтесь до розвитку своєї спільноти, замислюватись, краще розуміти себе. Я більше зараз, от в цей момент, для мене ключовим є така любов, довіра до людини. Я хочу, щоб щось класне відбувалося довкола мене. Чи навпаки, мені зараз важливо досягнути от такого, такої цілі. І чи одне, чи друге, оце просто краще усвідомлення, з якої мотивації робиться внесок, він дозволяє і, по-перше, відслідкувати, якщо це з певний результат, значить на етапі оцінювання треба перевірити, чи цей результат відбувся, чи не цей результат відбувся. Неважливо, чи він буває таке, що він не відбувається, не все ж спрацьовує, що ти собі прогнозуєш. Але якщо ти не відбулося, чому не відбулося, ще 2-3 запитання, і ти вже отримуєш інформацію. Найпростіший тест, умовно кажучи, коли ти даєш отут гривню, тебе є емоційне піднесення, так. Чи ти в роздумах про те, який шлях подолається гривня там і в що вона транслюється. Так. Тобто так, виходить, що якщо ти отак от кинув, ох, краса, я там гривню дав. Це значить ближче до емоційного. Так. Якщо ти дав гривню і думаєш, так, ця гривня потрапить там туди, то на таке-то конто, з того виросте процент, з того проценту, збудують там щось там, намалюють ще щось там, ну то ти вже до стратегії ближче, так? Тобто, так. Якщо ти в роздумах проводиш. Я ще хотіла сказати, що в принципі у нас є така людська характеристика, це співчуття, і є людська вада, це лінь. Да? І ми маємо розуміти, що на цьому паразитують, ну, в принципі, дуже багато шахраїв, які хочуть долучитися до цього, тому що ми розуміємо, що це легкі гроші. І гроші, за які практично не треба звітувати, як перед державними структурами, ну, як перед податковою. Я завжди раджу, якщо ви, в принципі, благодійність теж має бути відповідальною. Якщо ви розумієте, що вам дуже ліньки перевірити інформацію, то краще, можливо, і не давати. Але якщо ви хочете дійсно допомогти, то ви маєте бути готові перевірити інформацію, подивитися, чи справді ви допоможете таким чином. Тому що там, де ви просто відкупаєтеся, то там є дуже таке гарне поле для того, щоб... Ми не говоримо тоді про культуру дарування. Це щось інше. Це, можливо, там психологічна підтримка. Заспокоєння себе. Це не культура дарування. Тобто першою інвестицією чи класичного, чи стратегічного філантропа є увага. І час, і ми кажемо, що уважно ставитися не лише там до проєктів, не тільки переглянути відео проєкту або почитати його опис, але ще уважно поставитися до себе. Що я хочу? Піднесення, значить, моя сатисфакція, в принципі, пік її настає тоді, коли цей проєкт залучає достатньо коштів, щоб бути реалізованим. Якщо стратегічний підхід, значить, моє пікове переживання буде, коли цей проєкт досяг... Буде мати продовження. Буде мати продовження, а особливо, якщо, наприклад, от ми в 2011 році завдяки людям і партнерам було підтримано благодійний магазин «Ласка». І це 2011 рік, на сьогодні 2017. Мені надзвичайно приємно бачити, що цей магазин успішний, в них відкриваються нові локації. По старій пам'яті там не були шалені інвестиції. Ні, це було 14 тисяч гривень. Але цього було достатньо для них, щоб зробити перший крок. А зараз, коли засновники цього магазину навчають інших соціальних підприємців, як організовувати подібного роду ініціативи, для мене це щастя, тому що ті 14 гривень і на тоді були такою мінімум, який потрібно було, щоб зробити перший крок, але наскільки вони ефективно це вклали в свій проєкт і на досвіді свого проєкту вже можуть навчати інших, тобто уможливлювати інші соціальні підприємства. Кілька разів. І зараз це кейс навчальний для бізнес-шкіл.
я ще хотіла сказати, що ми маємо це, не до речі, можна, да. я перепрошую ще той момент. Оце, що останній коментар про кейс для бізнес-шкіл, це якщо це вже беруться такі проекти, як кейси в для бізнесу освіти, це насправді прорив тоді. Тому що я ще пам'ятаю роки в 9-10, коли проект із, ну скажімо, не з бізнесу, сприймався скептично. Ну там вони нехтувалися. Досвід тих проєктів нехтувався, хоча він неймовірно, той досвід неймовірно складніше, ніж в бізнесі. Тому що там волонтерство. Там. Але ми жили в часи, коли нормою вважалося нехтувати почуттями. Ні, але кажу, це для мене хороший сигнал того, що... в часи, коли оці неявні речі, такі, як я почуваюся, знову набувають значення. Це дуже важливо для розвитку, для але того, ще щоб Пітер ми були успішними. Але Друкер в старі роки писав про те, що бізнес-структурам є чого навчитися в громадських організаціях, є чого навчитися в соціальних проєктах, тому що там досвід такий, якого в бізнесі не набудеш. От, а ми просто до цього доганяємося, доходимо як... Ну, мені здається, і нам, нашим благодійним організаціям, соціальним організаціям дуже багато треба в чому навчитися в бізнесі, тому що ми працюємо в одному полі економіки. І мені дуже зараз... Ну, це така освіта в два боки. Я дуже радію, тому що у нас дуже багато табу там в сфері благодійності. І зараз оці соціальні інвестиції, соціальні проекти – це саме та віддушина, яка дозволяє експериментувати, яка дозволяє реалізувати абсолютно інші проекти, вставити експерименти, тому що, наприклад, в чистій благодійності немає місця для експериментів. Абсолютно. Тому що це ну не можна робити. В соціальній сфері ти можеш робити дуже багато, ти можеш пропагувати відкритість, залучення, долучати багато людей, бути чесним, відкритим, казати, ну, тобто, мені зараз така паралель зі стартапами і англійськими інвестиціями. Воно може спрацювати, може не спрацювати. І дуже класно, що це можна зараз робити. Я хочу підтримати це, тому що, власне, суспільно орієнтований проект, він відштовхується від потреб суспільства. Не від власного уявлення про ці потреби, а треба йти, спілкуватися, збирати дані про від реальних людей, про реальні потреби. І це вже те, як працюють стартапи. Стартапи для того, щоб їх продукт чи сервіс був цікавий, вони застосовують метод дизайн-мислення. Тобто вони спочатку роблять дослідження, на основі цього дослідження визначають, в чому фокус. Для цього фокусу розробляють певне рішення, тестують його, а тоді запускають. І для того, щоб проекти були дійсно суспільно орієнтовані, тобто ми говоримо не обов'язково про ті проекти, коли просто треба терміново, оперативно долати якісь наслідки, це ми маємо робити. Це наша швидка допомога. Так, швидка допомога потрібна. Але все-таки ті проекти, які паралельно з цим нас приводять до розвитку, до того, за якими новими сценаріями ми можемо жити і розвиватися, в яких нових ситуаціях ми можемо себе актуалізувати, вони важливо, щоб вони, власне, вчилися від такого підприємницького підходу. Це о цьому, що це не порив душі, ти втілюєш, а, власне, це та робота, яку треба виклик, зробити добре. Виклик суспільний. Працювати з істотними викликами для міста, для людей, для регіону, для країни. І це можна по якимось слабким сигналам орієнтуватися, але ідеально, коли це спілкується з тими людьми, з якими ти фактично будеш цей виклик долати. Маю одну сумну веселу новину. Виявляється, наш час майже завершився. Тобто ми тільки ніби почали, а час вичерпався неймовірно швидко. Тому, хочеш не хочеш, ми мусимо якось підсумувати це зараз, бо нас чекає наступний етап в Урбані. Отже, перший момент – це те, що ви сьогодні говорили дуже в унісон з гостями минулого тижня, коли ми говорили про інвестиції в бізнес. Попри те, що це різні інвестиції, різні, беремо так, цілі так, цих інвестицій, але... Підґрунтя для їхнього здійснення є однакове – довіра. Ви сьогодні говорили також про довіру і на форумі, і зараз в ефірі. Тобто нема довіри, нема інвестицій. Чи в бізнес, чи в спільноту, чи в якусь таку гостру потребу. Другий момент є, що суспільство має бути готовим.
І є певні перешкоди, які доводиться долати. В бізнесі є певні інституційні речі, у вас також воно є. І, власне, той за мобільну філантропію, яку ми мали зачепити, ну, ми її тільки згадали двічі, та щойно, другий раз, ми більше про неї тоді все ж таки на дискусії проговоримо, але є той момент, що все одно ви, якщо навіть є якась перешкода, у вас це було у вигляді там певних відсутності законодавчих певних речей, так? Або... відсутності технічного рішення. Так, тобто у вас зараз ви законодавчу річ перейшли, тобто ви вирішили питання, зараз треба знайти технічне рішення. Тобто, якщо ми хочемо, ми беремося і здійснюємо, і робимо, і немає непідйомних завдань, просто є питання часу. І знову ж таки, деколи може бути, що час може бути забагато, і ну, або ініціатива вмре, або втратить інтерес люди, які це просувають, так, або ну, різно може бути, або воно буде і на часі якраз. Питання балансу, тобто всі зацікавлені сторони мають бути зацікавлені і долучатися до спільного процесу механізму. Тоді це буде працювати. Якщо це потрібно ну, лише синергія, вона в будь-якому випадку вона спрацює. Ну, я тоді нагадаю нашим слухачам і в перспективі глядачам, що сьогодні в студії були Ірина Соловей і Ірина Гуцова. Дуже дякую за увагу. Та ну і я, Марічка Артиш, прощаюся з вами до наступного вівторка. Перепрошую, ми не зустрінемось наступного вівторка, у нас 2 тижні вакації, я мушу відпочити. Я обіцяла своїм дітям море, так що хай це буде Херсонське море, але ми їдемо в степи. Зустрінемось наступного разу вже 15 серпня. Про бізнес та секрети успіху найвпливовіших людей нашого міста і не тільки. Відтепер із Марічкою Арташ у програмі «Купа грошей».